нас є обмеження, але це обмеження не заради обмежень, це обмеження заради виховання і сили волі, і формування особистості, навіть прискореної формування особистості. Є заборона для православного священника вживати алкоголь? Чи немає? Те, що ви будете знати, як бути доброю людиною, це не означає, що ви з неї станете автоматично. Я їм, що хочу, мені тілесне не суттєве. Я не займаюся спортом, мені тілесне не суттєве. Я молюся лише. Так можна взагалі нічого не робити, себе довести просто до діагнозів. Я розглядав можливість вчитися на священника. Усім вітання в ефірі 12-го каналу «Духовна абетка». І сьогодні в нас в гостях протоієрей Володимир Вакін, ректор Волинської православної богословської академії. Отже, вітаю вас в вітання. Слава ефірі. Слава навіки Богу. Говоримо якраз напередодні чергового випуску вашого навчального закладу. Розкажіть, чим він особливий, як взагалі вдалося закінчити навчальний рік? Дякувати Богу, нам вдалося зберегти весь навчальний процес. І випуск це дійсно особливий, бо цей випуск і застав і виклики коронавірусу. Тобто це той, який вступали в 2020 році, так? Так. Тобто якраз за коронавірусу ви набирали їх? Це ті, що бакалаврата. Магістратура – це в 2018 році, тому що вони ще більше застали. І ми дуже намагалися актуально реагувати на виклики, тому в нас і був збережений навчальний процес і під час коронавірусу, дякувати Богу, і всі живі збережені. І це не пошкодило якості знань. Ну, так само і у військовий час ми зберегли навчальний процес, хоча багато наших студентів зараз в Збройних силах України, і дуже багато ми військових капеланів підготовили, тому ми змогли і для фронту постаратися, і зберегти навчальний процес для того, щоб підготовити наступних священників, тих самих наступних військових капеланів. І зараз це не відзначилось на якості отриманих знань. І тому ми зараз маємо повноцінний випуск із гарними результатами. Що ви маєте на увазі, кажучи, гарні результати? Це показники здачі комплексного іспиту в атестаційної комісії в бакалаврату і написання і захист магістерських робіт. Бо без цих фінішних зрізів чи підсумкове оцінювання неможливо отримати диплом. Тобто, іншими словами, студенти хороші і виходять з академії з хорошими показниками, підготовлені до служіння, до професії, до викликів і так далі. Це ви маєте на увазі? Так. Зрозуміло. А в цифрах можете сказати, скільки ви випускаєте з цього року? 43 у нас випускника. Це трошки менший показник, ніж завжди, бо у нас завжди біля 60. Це менші показники за того, що ті, пов'язано із військовими діями, ті, що на фронті, не змогли бути на сесії. Але вони вчаться? Тобто вони, як в них якась відстрочка? Вони вчаться, просто залежить від індивідуально. В кого була можливість приїхати на сесію, кого відпустили з частин, ті склали сесію, вийшли на захист. Інколи деякі на онлайн виходили, нас із самого сходу виходили на онлайн, на захист. Там ми практично з окопу, як то кажуть. Так, практично з окопу. Там в них, до речі, і світло є, і інтернет є, тільки шумно. Тому ми витримали всю норму закону, але були гнучкими, щоб піти на зустрічі в таких військових умовах, реагувати і змогти закінчити навчання. А ті, хто не мав можливість скласти сесію, ну, звичайно, що вони тоді, ми чекаємо, поки вони не з'явиться ця можливість, тому вони не отримали цей рік диплом, але вони лишаються нашим студентам, отримують наступний рік диплом. Тобто це 44, умовно кажучи, майбутні священники, чи потенційні священники, так? Частково в них вже в сані. Угу. А регенти? Що? А регенти? Регентів у нас цей рік небагато, на наступний буде більше. Угу. Так, і в основному ми говоримо про чоловіків.
Хоча треба теж відзначити, що історичний час, історичні масштабні відповіді мають бути, і реакції. То минулий рік у нас був рекорд за всі роки кількість тих, хто прийняли сан. Тобто стали священниками. От молоді хлопці бачать, що їхні ровесники життя віддають за батьківщину, виборюють свою незалежність. Вони теж не спасували, взяли сміливість на себе створити сім'ю і прийняти сан, щоб служити своїй державі, хто пастором, хто військовим капеланом. Загалом про академію. З одного боку, ніби всі розуміють, що це класичний навчальний заклад, з другого боку, все-таки заклад своєю специфікою. Можете в кількох словах просто описати структуру академії і як взагалі відбувається навчання? Наскільки я розумію, є три рівні навчання, тобто це коледж, це бакалаврат, це магістратура, і є два факультети – богословський і регенський. Чи правильно я розумію вашу схему роботи? Так, частково. Так. Все правильно, окрім факультетів. Факультет один богословський, а регенське – це відділення. А, відділення. Угу. Бо це підготовка керівників церковних хорів, і має свою специфіку. І з 2014 року, коли був прийнятий закон про вищу освіту, де передбачалась ліцензія, акредитація вищих духовних навчальних закладів, ми пройшли цю процедуру, тому ми маємо державну ліцензію, акредитацію, і ми уніфікувалися в багатьох речах з навчальним процесом загальнодержавним. Тобто ми інтегрувалися в цю систему, тому в нас і вимоги до навчального процесу, і роки складання стандартів, і перевірка якості. У нас все співпадає, як звичайних вищих навчальних закладів, і по бакалаврату, і по магістратурі. Але ми дійсно маємо свою специфіку, навіть в законі про вищу освіту, коли йдуть вимоги загальні до вищих навчальних закладів, інколи є винятки для військових, медичних і духовних. Тому ми маємо цю специфіку з військовими і медичними, оскільки це, як правило, ці спеціалізовані заклади мають свої особливості внутрішнього розпорядку, вузьку спеціальність підготовки своїх спеціалістів. І це пов'язано і також із покликом і служінням. Ми ж називаємо військова служба, а не військова робота. Ну і так само і медики, ми бачимо, як вони собою жертвують на межі. І так само і священник – це більше, ніж робота по розпорядку дня. Це служіння, де ти маєш мати цей хист, плекати і інколи бути цілодобово в готовності на потреби. Можна ще уточню питання одне? Я знаю, що нас дивляться не тільки люди, які близькі до теми церкви, релігії, віри, а й люди, які, поки що тільки, скажімо так, або починають цей шлях, або там десь стоять перед якимось вибором і так далі. Точно не відтворю дослівно, але чув питання від колеги. Повторю його. Як може бути духовний навчальний заклад інтегрований в систему вищої освіти держави, якщо в нас держава відділена від церкви? Слушно, що є таке запитання, це тому і корисні ці передачі, щоб давати на них відповідь. Це класичне питання наслідків радянського часу. Бо якщо взяти ширше, то як взяти історію України, взяти світову історію, то це питання взагалі смішно виглядає. Оскільки, візьмемо на історію України, звідки взагалі пішла освіта? Вона пішла з монастирів, вона від духовності пішла. Які перші наші навчальні заклади? Це Могилянська академія, Острозька академія. Це все створювалось в церкві. Візьмемо книгодрукування. От у нас в бібліотеці є репритні видання Холмське Євангеліє, Луцьке Євангеліє, Галицьке Волинське, потім Пересопницьке. Це 12, 13, 14 століття. Це правопис, це вся освіта була в церкві. Тому це природні процеси, навпаки, церква спочатку давала освіту. І якщо взяти світові практики, назвіть відомі вузи, Гарвард, Оксфорд, Болонський, Сорбона, вони всі пов'язані з духовною освітою, деякі і починалися з духовної освіти. І та особливість, що всі ці класичні заклади відомі,
мають досі богословські факультети. Хоча в Європі є держави, де в більшості навіть нема одної релігії, так як у нас православ'я, домінантна чи інша. Це там можуть вчитися і представники різних релігій, але освітній компонент богослів'я присутній, бо саме богослів'я це і створює університет як універсальний, який дає не тільки суму знання, але орієнтир в системі координат, в цінності життя. Тому це природні речі, і нам треба зараз відходити від радянської негативної спадщини, там, де і церква не мала свого місця, але коли не мала церква свого місця, то і нація ніби і душі не мала. А ми маємо мати свої цінності, маємо мати свою ідентичність, маємо мати своє коріння. Тому одне завдання церкви – це, звичайно, спасіння людини, але це спасіння через розкриття особистості. А ось коли ми говоримо про особистість, яка долає свої пристрасті заради вищих цінностей, коли вміє собою жертвувати, вміти відчувати ближнього, створювати громаду, і не тільки церковну, але громаду нашої вітчизни, тому це все в чеснотах. Тобто, іншими словами, вибачте, перебив, якщо відповідати прямо на питання мого колеги згаданого, то держава не нав'язує ніякої релігії віри, але дає можливість усім бажаючим вчитися богослов'ю і опановувати і цю сферу життя теж. Така логіка, правильно? Це співпраця на основі якісної освіти, тобто вимог до освіти і норм освіти. Саме тому інтегровує систему богослівської освіти в загальну систему освіти. Тому тільки так. Одне з нагальних питань сучасності – питання мобілізації. Зараз воно активно обговорюється в суспільстві. Ви згадали, що багато ваших студентів на війні. Але водночас, наскільки мені відомо, це все тільки добровільно. Тобто студенти вашої академії, вони мають можливість отримати відстрочку від мобілізації. Так? Розкажіть, як це працює і чи всі студенти богословських навчальних закладів мають таку можливість? Наші студенти дійсно мають можливість відстрочки, але це на загальнодержавних юридичних умовах. Тобто в державі ліцензійні акредитовані навчальні заклади, вони дають таку можливість студентам, але це для того, щоб підготовити наступне покоління, щоб ми в час війни не втратили завтрашній день. Це в цьому цінність ми повинні бачити завтрашній день. І так само і духовні навчальні заклади, які готують і священників, які повинні підбадьорювати, бути разом зі своєю паствою і створювати цю позитивний порядок денний, цю богослов'я надії, ну і водночас і майбутніх військових капеланів, а ще і медичних капеланів, зараз це теж дуже актуально, і ми теж цією програмою займаємося в нашій академії, думаю, ми ще про це поговоримо. Наступне питання має бути якраз про це. Тому це природно, що ми просто маємо цю можливість для того, щоб підготовити завтрашній день. Бо це якби забрати офіцерів, всіх закрити всі військові навчальні заклади, щоб всі пішли воювати, а де завтра взяти якісно підготовленого офіцера. Це аналогія. А щодо, чи всі навчальні заклади мають це право, я не знаю, бо у нас не всі навчальні заклади в Україні ліцензовані, акредитовані. Наприклад, ми цю процедуру добровільно визначилися, це з благословення нашого владики, цю процедуру пройшли. То я можу за наш навчальний заклад відповідати. А от інші навчальні заклади, які не пройшли ліцензування, акредитації, це вже, напевно, треба індивідуально в них запитати. Тобто існують духовні навчальні заклади, які не пройшли акредитацію, і, відповідно, їх учні чи студенти не мають права на відстрочку від мобілізації. Вони не пройшли. Бо вони не пройшли. Тобто це не тому, що ви духовні, а тому, що ви пройшли акредитацію державну. Ну, ми громадяни України, ми законопослушні, ми виконуємо всі норми закону, тому що ми жителі цієї держави, і любимо цю державу, і боремося за неї. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, про, власне, згадані вами нові спеціальності, військовий капелан і медичний капелан.
По-моєму, тема капеланства у війську, ну, війську не скажу, а от тема капеланства в медицині актуальна, як мінімум, для Волинської єпархії вже більше 10 років. Я згадую, тільки владика Михаїл прийшов у Луцьк, оця тема відразу почала розвиватися, зразу почали каплички відкриватися при лікарнях, як мінімум, луцьких. Тобто це вже є. А ви кажете, що медичних капеланів тільки почнете готувати з наступного року навчального. Тобто що зміниться, якщо вже де-факто медичні капелани вже є і працюють? Так, це як гарне порівняння з військовим капеланством. Як і військове капеланство, так і медичне капеланство. Воно, ми маємо вже свій досвід. Але це досвід був на правах волонтерства. Тобто церква пропонувала, ось ми почалась війна в 2014 році, наші навіть перші наші військові капелани, до речі, один це наш студент і випускник, самий перший капелан, він із-за того, що мав військове звання, він мав, поїхав з військом на схід, і в нього його права були, тільки дозволено тим, що він може бути в зоні ризику і померти за державу. І ніяких інших інших якихось потім виплат, чи взагалі юридичні норми бути перебувати навіть з військовими. А хто це, якщо? Це отець Макарій. Дядюсь, так. Він і Карачуні був тоді в облозі, ну і зараз він теж у нас досі військовий капелан. Відомий всій Україні, так. Але це були доброві люди, які добровільно це робили. І, звичайно, що церква бачила, що наші військові дуже часто в самому пеклі, і ми їх не лишали, не відверталися, не стояли в осторонь чекати. Ось, давайте, ви побудьте в пеклі, а ми з вами вже поторжествуємо в перемозі. Наші капелани пішли в саме пекло. І оскільки вони пішли і себе позитивно проявили, тоді держава почала мислити, а ми бачимо, є позитивні прецеденти, є позитивний досвід, і плюс є цей досвід в наших західних державах, партнерах, в Америці, в багатьох європейських державах. І тоді цей досвід почали узаконювати. І тому вже зараз військові вже капелани, був прийнятий закон, і вже декілька років військові капелани стають офіційно на посаду, отримують там офіцерське звання і зарплату. Тобто у них є вже тепер права, а не тільки обов'язки, грубо кажучи. І вони інтегровані, і це природньо вже складається, і це вже можна навіть прогнозувати і планувати якісь дії, а не так ситуативно, емоційно чи там харизматично від персони. І так тому тепер черга дійшла до медичного капеланства. Дехто добровільно, де відкривались каплиці, була співпраця з медичним персоналом, служіння цьому персоналу із пацієнтами, з отримувачами медичних послуг. Тому в нас були ці напрацювання як волонтерів, капеланів, медичних волонтерів, скажімо так. А оскільки зараз ми інтегруємось в західне суспільство, а там медичне капеланство досить поширене. І при тому, що зараз допомогу потребують і самим лікарям треба підтримка, то кількість навантаження, особливо, які хірурги мають. Це ж яку кількість вони бачать болі, яку кількість ран, це вони просто місцями святу справу роблять, і жертовну справу на межі, тобто за межею там робочого дня і інколи людських можливостей. Їм теж треба наша вдячність, наша підтримка. Та. І також зараз ще багато тепер і військових повертає в госпіталях, в реабілітаційних центрах, їм треба особливий підхід. Та, і підхід, коли їх можуть і зрозуміти, і вислухати, ну і надати допомогу. Тому медичне зараз держава прийняла закон, який дає право медичним капеланам вступати в посаду, бути в штаті медичних працівників, а для цього треба мати богословську освіту, визнану державою, тобто ліцензовану, акредитовану, і постійно підвищувати свою професійну якість,
отримувати професійну кваліфікацію клінічного душпастерства, тому ми з вересня, ми кажемо, що ми... Клінічне душпастерство, так називається. Це створений стандарт, він в 11 квітня цього року, це все актуальне, дуже свіже. Він внесений в реєстр кваліфікацій, і на основі цього стандарту, реєстру кваліфікацій, ми створили цю сертифіковану програму, яка має 400 годин, 13 кредитів, свою теоретичну програму, практичну програму, і ми набрали вже перший курс. Які вже набрали? Так, забрали. З 1 вересня вони будуть вчитися, і в січні буде випуск. Тобто вступна кампанія вже прийшла, так? На першу, так. Ми вже другі набираємо вже другу групу, оскільки ми не депінгуємо якість, у нас обмежена кількість. Бо там багато має практикуму бути, і це для того, щоб дати цю практику, можна її проконтролювати, направити. Тому це. Ми дуже відповідально до цього підходимо. Тобто, іншими підсумую тему клінічного душпастерства, та це відтепер священник, який вибрав собі шлях медичного капелана, може стати працівником лікарні з зарплатою, соцпакетом, з всіма іншими умовами, які дають кожному працівнику. Так? Так, і бути частиною команди. Це дуже суттєво, щоб бути частиною команди, був комплексний підхід міждисциплінарний. Тому у нас теж є оці запитання, особливо пострадянського впливу, там, чи не буде конкурентів там, з психологами, чи там, з лікарем. Коли щоб ми самі могли підготовити, ми навчалися на досвіду західних партнерів, особливо з Америки, які нам люб'язно надали. І ми ці питання задавали, вони просто сміялися з цього. Каже, це має бути, в нас нема цієї проблеми, в нас навпаки, якщо психолог чи психіатр, чи терапевт бачить елемент, який відноситься до духовної площини, от він тоді направляє. І так само і капелан, який бачить, що треба ще залучити, залучають. І тоді це в основі особистість, а навколо особистості працює декілька спеціалістів. І, наприклад, є такі сфери, які виключно в компетенції духовного капелана. Ось, наприклад, смерть, пережиття смерті, вічності. До якого ти лікаря направиш? Це моменти, мають на увазі людину, яка розуміє, що помре, так? Тобто, якої є невиліковна хвороба. Яка сама готується до смерті, потім рідні які. І той самий хірург, якого тільки на столі, операційному столі помер пацієнт. Та це ж це питання з вічністю. І на ці питання треба теж дати кожному свій відповідь і свій досвід. І дуже часто цей досвід теоретично мало здобувається, бо поки тебе не стосується. А як вже тебе стосується, тобі треба тут супровід, підтримка дати, пройти цей шлях. Але світські психологи можуть вам заперечити, що це робота з темою втрати, горювання, переживання. Тобто це психологія чиста. Психологія тут не конкуренція психології, тут співпраця з психологією. От, власне, я чого хотів запитати. Психос, вона психологія, психос – це ж душа. І ці питання вічності – це ж не питання теорії. Це питання, чи ти віриш в вічність, чи ти не віриш в вічність. Що після смерті? А яка причина страждань? А яка причина хвороби? А як це пережити? Як ти надаєш на ці відповіді? Це не питання лише якоїсь там брошурки, навіть візьміть саму психологію, скільки там є різних напрямків, і вони можуть кожен свою відповідь давати. Тобто окремо психолог інколи не може дати відповіді на всі питання людині, правильно? На ці питання. І це перше. А друге, що тут теж не може бути нав'язливого моменту, медичний капелан спрацює тільки з тими, кому забажають з ним спрацювати. Особливо, якщо він православного віросповідання. Якщо він іншого віросповідання, то капелан тоді залучає інших своїх колег, із греко-католиків, з католиків, з протестантів. Якщо в людини є запит на це. Це перше. Другий момент, дуже часто ці критичні моменти, ми свою духовність хочемо щось мати таке, як милиться, опертися. Тоді і ритуали, якесь богослужіння відбути, чи ритуал, який допоможе нам пройти. Це ж теж тільки священнослужитель може зробити. Особливо це на фронті відчутно. Там одне діло, коли ти якусь теорію сказав підтримати, інше діло, коли ти з ними помолився, прийшов, причастив, побув з ними. Ось людина змогла закумулювати свої внутрішні сили, і через ритуал це пережити і отримати ці сили. Для цього ці ритуали створені. Це ж не магізм, це зовнішня форма, через яку ми отримуємо внутрішній ресурс.
То оце одне питання. А інше питання, наприклад, відчуття вини. Особливо за побратимів. А ти відчуття, коли всі загинули, а ти вижив. Сам людина себе винить. Це ж теж момент, це момент таких внутрішніх системи координат. Це тут теж капелан може зарадити, бо це ж момент вже прощення навіть і правильного сприйняття. Тут просто теорія вона не працює. Це вона, тому тут треба об'єднувати зусилля, а не конкурувати. Тому це от власне про об'єднання зусиль. Повинна народитися нова культура. У нас взагалі багато нової культури в Україні повинно народитися. Тому оці всі питання, це як правило, це в нас старі схеми лежать радянські. І ми кажемо, чому ми не можемо нову державу побудувати? Тому що нам треба спочатку одне поховати, відкинути, а тоді нове створювати. А не буває. Про старі схеми. Все-таки розкажу конкретний приклад, буквально з власного досвіду, і потім прийду до питання. Моя донька свого часу лікувалася в лікарні, і їй потрібно було час від часу робити пункцію спинного мозку. Тобто її забрали маніпуляційно, і там через хребет вводили голку і там брали спинномозкову рідину для дослідження. Кожного разу лікар вимагав зняти хрестик. Кожного разу ми з ним вели дискусію, чи треба це робити, чи ні. І це тільки один маленький приклад. Насправді, мені здається, що, ну, ви сказали, що досвід є різний, в тому числі і в медиків досвід різний. А як тут, ну, чи є такі ситуації, коли важко знайти якусь спільне бачення, і як тут має чинити капелан, коли от є різні бачення на якусь ситуацію з медиком? Момент спілкування і народження нової культури. У нас зараз тільки є проблем і питань, що нам не час якісь на такі дрібниці. Нам треба бачити ціль, ставити ці високі завдання, врятувати стільки життів, повернути до життів. Ми ще ж не поговорили навіть про кількість суїцидів, яку ніхто не озвучує, але, на жаль, вони є і будуть. Тому нам треба, коли ти маєш високу ціль, то ти об'єднуєш зусилля. Коли ти їх не хочеш бачити, чи ігноруєш її, чи самоуникає, самовідсторонюєшся, тоді от розглядаються якісь дрібні питання. Тому нас сама ціль може об'єднати. І це перший елемент, а другий елемент – це професіоналізм. Тому в цій сертифікованій програмі ми наших військових капеланів, нас і будуть і медики навчати, і там присутні теми етичності медичної і документації. Тому навіть оцю нормову правову базу виконати, вона для чого ці документи взагалі створюються? Не для того, щоб тільки їх писати, а для того, щоб вони могли регламентувати ряд питань, які просто знімуть проблемні точки. І тут ми дуже відкриті. От ми зі всіма нашими медиками спілкуємось. От ми дуже часто відвідуємо зараз центр Unbroken в Львові, де там гарний досвід. І там хлопці вертають до життя і протезування ставлять, і надають таку психологічну, психіатричну допомогу, ментальному здоров'ю, і там є напрацювання. Тобто будь-де є позитивний досвід, ми самі їдемо, спілкуємося і бачимо, як це можна об'єднати. Ну і ще раз наголошую, що за кордоном в них роками є присутнє медичне капеланство, і ці історії вони вже, як правило, вже всі пережили, є прецеденти, є на них відповіді, і ми маємо можливість, які нас консультують люди, які 25 років, 30 років на цих посадах. Тобто ваш капелан, медичний капелан, який закінчить вашу академію, він трошки буде медиком, він буде своїм в медичній сфері. Він буде професіоналом, але який зможе своїм. Він не повинен стати медиком, він має бути священником в охороні здоров'я, але вміти співпрацювати із медичним персоналом. Кому він буде? Із нормами. Кому він буде підпорядковуватись? Головному лікарю лікарні чи архієрею? Ну, це подвійне підпорядковування. І тому, і тому. Кілька питань задам на тему вступу. Можливо, питання взагалі, наша сьогодні розмова, можливо, буде така чуть-чуть, знаєте, світського характеру. Мені здається, що багато питань є в людей, які, ну, крім нашої програми, напевно, не мають можливості поспілкуватися з священником, тому буду в тому числі і від їхнього імені ставити питання. Питання того, як ви з моєю колегою Марією Вавренюк минулого разу дуже детально обговорили тему вступу, як ви відбираєте людей, які ви там ставите пріоритети, не будемо повторюватися. Ця
ця програма є в інтернеті, її можна подивитися. Ми під цим відео залишимо посилання, зможете подивитися. У мене питання стосовно... Я відкрив анкету, яку має заповнити ваш вступник. Мене, знаєте, що зацікавило? Питання в анкеті – ваше відношення до військової служби. Чому ви вступнику, абітурієнту ставите таке питання? Чому вам важливо знати відношення майбутнього священника до військової служби? Це ще, насправді, це ще питання з давніх часів лишилося. Була така вимога, була, щоб духовні навчальні заклади взнавали і співпрацювали з військкоматами. І тепер це теж час військового стану вернулося. Актуальне це питання. Потрібно, щоб всі зараз були ж на обліку. Інші ці тоді лише запитати, а чи ви стоїте на обліку в ТЦК? Ну, це ж нове законодавство щодо обліку, а до військової служби це просто залежить. Якщо людина звільнена, то тоді вона не повинна ставати, особливо не міняє прописку, вона спосіляється, вона повинна тоді... То мається на увазі, власне, статус абітурієнта, а не його думка про військову службу? Ні. В якому положенні? Хто зрозуміло. Там комісований, обмежено придатний, або на службу багато з офіцерів поступають, що є офіцер. Це оформлення документів і співпраці з державним органом, в тому числі військовим. Ага, зрозуміло. Бо я це сприйняв як... Що ви думаєте про армію взагалі? От такого роду питання. Єпархія, з якої абітурієнт поступає на навчання. Тобто абітурієнт має мати якусь рекомендацію або лист від місцевого священника або керівника єпархії, так? Так, це бажано. Це момент такої комунікації. Це взагалі... Зараз ми... Коли ми говоримо, що маємо схеми поламати, ми ще маємо багато схем поламати московського православ'я, спотвореного, а вернутися до наших коренів саме українського православ'я. Українське православ'я – це завжди громада. От в Росії імператор будував храми, для людей це дуже часто, храм міг бути великий, пишний, але він чужий був. Тому так легко вони його і руйнували в 17-му році. А в Україні завжди люди самі вкладалися в храм, вони його любили, і вони ляжуть перед тим храмом, не дадуть його зруйнувати. Але це громада передбачає оцей такий момент сімейності, спілкування. І тому в церкві це повинно бути присутнє. І коли до нас приходить абітурієнт, крім того, що ми бачимо його суму знань, підготовку, якусь ерудицію, нам ще треба якісь знати його і цінності, моральні якості. І тоді, коли рекомендація, ми тоді складаємо цей портрет попередній. Звичайно, що вже в самому навчанні він себе проявить в своїй сутності. І тоді ще одне питання стосовно музичних даних. От ви минулого разу під час розмови згадали, що це не головне. От творчість, обдарованість, музичний слух – типу, це для вашого абітурієнта, для можливості вступити в вашу академію, не головне. Тим не менше, серед завдань на творчий конкурс є проспівати один вокальний твір без супроводу або проспівати мелодію, запропоновану екзаменатором. Ну, тобто, треба мати мало що не музичну освіту для того, щоб вступити. Чи я це надто категорично сприймаю? Ну, це, якщо ви можете проспівати, значить, ви орієнтуєтесь в цьому. Якщо ви не зможете проспівати, то, принаймні, нас екзаменатор дасть вам вибити такт. Угу. Так всі можуть повторити, хто має слух. Хто не має слух, повторити такт тяжко. Да. Це для того, що взагалі ми таланти повинні розвивати. І дуже часто у нас може людина поступати на ніколи тим справ не мала, а потім вона буде обізнана в певних речах і нотної грамоти, і навіть може собі цей хист розвинути. Якщо я цього всього не зможу зробити, мені не варто і потикатися до вас? Щодо музичного? Так. Ні, це не є абсолютно перешкода. Тобто це те, що ми перевіряємо, чи воно у вас присутнє, і як якщо його потім розвивати. Ну, але якщо я це вмію, це буде моя перевага, так, правильно? Звичайно. Тоді... Тобто це ж конкурсний принцип відбору. Так. Ви відбираєте найкращих, найздібніших. А який конкурс взагалі, там, знаєте, завжди кажуть, там, скільки-то людей на одне місце, у вас як? Ну, це ще мені тяжко сказати, бо у нас ще настільки початок вступної кампанії, настільки випуск. То буде залежати від кількості заявок, а в самій базі
ЄДЕ по базі, Міністерство освіти і науки, ми маємо 50 ліцензійних місць. До 50 ми можемо. Ну, от ви згадали, що ви минулого разу от ви набрали вже одну групу, там, де будуть в тому числі капелани медичні. Це то сертифікована там програма, це інше. А, це інше. Це сертифіковано, це в основному, це вони, їхні умови, щоб вони в цю групу набралися, їм треба вже мати бакалаврську освіту. А, тобто там про конкурс говорити некоректно саме в цьому наборі? Так, там просто треба було вчасність подачі, да. Просто хто запізнився вчасно податись, мусить чекати вже наступної черги там. Я ще, знаєте, про що хотів поговорити, з вашого дозволу, про більш матеріальні речі. От все-таки навчання в духовній академії, ну, може, там частково, хоча ви минулого разу згадали, що це заклад закритого типу, по-моєму, ви так вжили термін, напевно, там є ряд обмежень. От в яких умовах вчаться студенти? Вони мають якісь свої, в них є свій гуртожиток, в них є своя столова, вони самі собі готують їсти. Чи як це все? От як взагалі проходить навчальний і інший процес? Як, от, не знаю, можливо, опишіть день студента. Так. Що він робить, де він живе, де він їсть, що він робить поза уроками і так далі, так, чи поза парами? Да, це, що заклад, це ми на початку говорили, що ми маємо певні загальні принципи надані освітніх послуг, а деякі своя специфіка, то специфіка саме передбачає присутність виховного елементу, тобто момент установлення. Коли ми говоримо про обмеження, там у нас є обмеження, але це обмеження не заради обмежень, це обмеження заради виховання і сили волі, і формування особистості, навіть прискореної формування особистості. Бо насправді життя і обов'язки в житті багато кому накладають обмеження, і ми потім їх всі дорослі люди сприймаємо, бо є відповідальність сім'ї, дітей, заробітку, а ось в встановленні майбутнього пастиря ще такі моральні принципи, моральні обмеження, це теж сила волі і виховання, це своє становлення. А які обмеження? Це своє становлення. От якщо ми кажемо про обмеження, які обмеження на вашу дотримання дотримання розпорядку дня, їхня черга з присутністю і служіння богослужінь, тобто хто швидше встає, якщо своя черга, хто пізніше, ти маєш вчасно бути присутній на, не тільки на лекціях, а на заходах, на момент, якщо ти додому поїхати, ти маєш дозвіл отримати, вихід в місто, ти маєш погодити. Вихід в місто тільки з погодження? Так, щоб ми, особливо, якщо це не визначені години, а там вечірні години, де ще є де хор, де самопідготовка, інше, тоді ти, звичайно, що з черговим інспектором погоджуєш нас як черговий інспектор. Так, черговий інспектор, так, слово таке, воно ще, яке може варто було б замінити, та як в армії черговий офіцер вступає, та він відповідальний. Це один з викладачів, так? Це не з працівників з адміністрації, не обов'язково викладач, але це представник адміністрації, і він на добу вступає на своє чергування, і він відповідальний за цей виховний процес. І за безпеку студентів, та тому це для батьків він коли це добре, бо ми з під повним контролем. Але це не кожен може жити в цьому розпорядку дня. Це теж сила волі, це виховання. Ну і моральні принципи в нас абсолютно заборонено. І вживання і спиртних напитків, взагалі заборонено. Та, і паління. У нас є санкції покарання, навіть до виключення. Якщо студент має такі пристрасті, він до цього і так само. Це очевидно. А якщо якісь взяти такі менш очевидні речі, наприклад, там, чи є якісь обмеження в дозвіллі, в перегляді художніх фільмів, в слуханні музики, в читанні книг, от чи ви це контролюєте і тут якісь обмеження є? Ну, тут цікаве, гарне запитання. Ми це не контролюємо, але можемо направляти. Там, звичайно, що тут треба культуру виробляти і саме, і що читати, і що дивитися. Це ж не... Це не панацея все обмежити. Як правило, де все обмежується, воно потім дає іншу крайність. А от культура, читання, тому наші студенти і в театр ходять, ми їм такі культурні програми, на екскурсії їздять, якусь літературу ми обговорюємо, коли збираємося. От такі книги вийшли, музика, це, звичайно, до класики, дуже за сучасну музику ніхто не говорить, але в нас на перервах і грає класична музика, іноземна музика інколи. Музика там, на англійській мові, на грецькій мові, щоб вони бачили стандарт чи якісь орієнтири, еталон. А й інше за свої, ти ж можеш мати свої власні смаки до вподобання, але воно повинно бути окультурено.
Ну, іншими словами, якщо ви, наприклад, почуєте, що один зі студентів слухає, чесно, не знаю зараз, не вживу назву групи жодної, яка би, ну, але існують особливо там напрямку рок, важкий метал і так далі, які сповідують трохи, м'яко кажучи, не християнські цінності. Якщо ви почуєте, що студент таке слухає, ви... Ми будемо реагувати. Будете пояснювати? Так, будете... Будемо спілкувати, ну, спочатку, чому тебе це цікавить. І має бути причина, та, і тоді яка мотивація. І, звичайно, що на це треба зрозуміти і реагувати. Так само в інших всіх речах, наприклад, там, от, не знаю, там... Посилений інтерес до спілкування з протилежною статтю, скажімо це так. Це теж якісь обмеження є, так? Ну, це культура повинна бути насправді. Це ми говоримо про нас, повинна з'явитись культура, навіть як піст. Угу. Це ж обмеження, але це культура з їжі. І так само, як ми говоримо про здоров'я, медичне капеланство, чи там про спілкування з лікарями, це взагалі ми повинні в нашому суспільстві народжувати цю культуру. Правильно харчування. Правильно спілкування, часу проведення і навіть вживання алкоголю теж правильно. Православні стоїть, щоб повністю не вживати. Але це говориться про культуру, це завжди обмеження. А це вже внутрішні цінності, це сила волі, це ті ресурси внутрішні, які тебе зупиняють, які дають тобі вміння накладати межу. У мене там є окремо задуманий перелік питань такого типу, да? Геть абсолютно світських, то от одне з них, бо просто ви за алкоголь згадали, то я його поставлю вже. Є заборона для православного священника вживати алкоголь чи немає? Є міра вживання. Нема заборони. Нема повністю заборони, вживання. Але міра, звичайно, що є, і час. Тобто піст він передбачає невживання алкоголю, і це є тоді такий момент тренування своїх навиків чи поставлення свого навику. І так і потім, звичайно, якщо якісь святкування, ти з колективом, ти можеш вживати, але якщо ти не вмітимеш себе контролювати, то і ти є ідеалом моральним, ну тоді вже кожен скаже, ну. То як священник не впорався, то мені тим більше важливо. Там. То для таких випадків, якщо людина має слабкість, краще взагалі не вживати. Так. Але це моє своєволя. Тому навіть краще вміти себе обмежувати, ніж просто відмовлятися, бо дуже часто ті, що з одної крайності даються, потім можуть впасти в іншу крайність. А от берегти цю волю, це є наше завдання. Це найбільша свобода, це ж найбільший дар, який Господь дав, і яким найбільше люди легковажать і віддають його. А побут ваших студентів? Як живуть, як харчуються? Чи всі разом харчуються? Чи є окремо якесь місце, де готується їсти? У нас є трапезна, вони разом харчуються, але ми дозволяємо їм і власні перекуси, але з дотриманням гігієни і чистоти. Це за те, що ми ну, і там завжди да, правил постою в разі, так? Так, це теж момент раціону. І вони мають можливість жити в нашому гуртожитку. Вже старших, чи хто одружений, то вони можуть жити і в місті. Тобто у нас такий індивідуальний до цього підхід. Студент має право одружитися до закінчення академії? Так, має право. У нас і одружені поступають. У нас зараз багато старших поступає, тому у нас були навіть курси, коли старших більше, ніж 11-класник. Просто тоді він вже не має права стати священником, правильно? Якщо він одружився до закінчення? Ні, то це неправильна постановка питання. Є священство, пов'язане з шлюбом, але тут такий принцип, що спочатку ти одружуєшся, а потім приймаєш священство. Якщо ти прийняв священство і не одружився, то ти не можеш потім вступити в шлюб. Угу. Так, тому, якщо тільки ти, тут обмеження. Але... Якщо ти одружений поступив, то ти просто отримуєш необхідну підготовку, і тебе висвячують, і ти можеш тобі, там, навіть на третьому курсі висвятитись, ти вже будеш отримати практику, і потім... Зрозумів. При тому, що зараз дуже багато треба священників, тому ми гнучки в цьому. Угу. Знаю, що священники не завжди люблять говорити про гроші, але запитаю, у вас навчання платне? Так, у нас платне навчання, і воно висить на сайті. У нас 11 тисяч навчання,
Це в рік? В рік, так. Це, звичайно, що це не покриває собі вартість навчання. Це так, у відсотка, це десь 20-та частина студент оплачує. Це більш дисциплінарний момент. Mm-hmm. Ти вкладаєш, то ти це цінуєш. Бо все, що дається безкоштовно, воно дуже легко важиться. Тому я тут не боюсь про це говорити, хоча я... Ні, тут я абсолютно згідний, так, що... В нас, якщо є сироти, чи є люди, які є там... проблемні, то ми і цього вони не платять, але ми знаходимо люди, які їм допомагають. І дуже часто таких людей, які сім'ї беруть під свою опіку, і ці студенти потім за них моляться. Там це теж добрий підхід, коли ти турбуєшся про майбутнє, коли хтось турбується про майбутнє покоління і самодуховності. Студент отримує допомогу, він теж потім про когось потурбується. Це такий момент, крім господарювання, ще і виховний. А інші суми ми мусимо знаходити, тому це я ціную, коли є допомога просто бізнесменів, ще не такий непростий час, меценатів, то це люди, які вкладають в завтрашній день. Ми не маємо жодного державного фінансування. Ми готуємо офіцерів, які стоять, ми готуємо медичних капеланів, ще державних фінансувань ми не отримали, хоча ми робили заявки. І кожен раз були у ці юридичні колізії, як правило, ще із радянського мислення, як це можливо. Я на це кажу, ми третій рік війни, ви не можете побачити, що у нас держава, вона все міняється. І деяким людям 3 роки війни навіть мало, щоб змінити навіть спроби свого мислення для побудови нової держави. Тому тут ми всі повинні мінятися, і ми повинні вже створити образ завтрашньої України, образ перемоги, оце богослів'я надії, і тоді військовий буде знати, за що він воює, і це буде найкраща мотивація, бо ти бачиш ціль. Тому у нас недавно була конференція, крім побуту, ми ще там, у нас і наукова діяльність. Та то, про науку у мене теж буде питання. Та, нас, то ми це створювали. Ну, якщо ж говоримо та, про побут студентів, про його навчальний компонент, то ми студентам ще даємо такі можливості, вони ще мають можливості, у нас є багато міжнародна співпраця, тому вони можуть їхати відвідувати відомі навчальні заклади. І це оскільки він. Наприклад. Ну, наприклад, на зараз 10 студентів готуються відвідати Кріт, Критську академію, де проходив все православний собор. Це спільна грантова програма в Європі. Богослів'я воно інтегроване в систему. Там легко на це отримати гранти, тому наші викладачі багато стажуються, їздять. І ми тим самим представляємо Україну і витісняємо Росію, її пропаганду. І студентів ми хочемо залучати, щоб вони формували це завтрашній день, порядок денний, нашу присутність там. Це така, крім церковна дипломатія, але крім церковної дипломатії, вона ще допомагає і державній дипломатії. Ми всі повинні зараз на Україну працювати. Тобто студенти туди їдуть, вони як? Типу, дивляться, ознайомлюються з роботою закладу? Цілі програми, там лекції, просто це колись це стажування, то воно просто не має там бакалаврську програму, воно може мати там від 10 днів там, до місяця, 3 місяців, вже 6 місяців. Але це от ми грантові програми, ми знаходимо кошти на квитки, і наші студенти мають можливість побачити і як в Європі живуть, як там присутня церква, і взагалі цінності, і цю інтеграцію, ну і плюс якість цього спілкування, ну і презентація України. Це теж дуже, дуже суттєво, і наші студенти мають багато на це можливостей. Тому вони посилено вчать англійську мову, крім навіть ми маємо свій посібник, виданий персонально для богослів'я, англійська для богословів. В освітній, в навчальній програмі у нас є англійська, але хто їде на стажування, у нас ще додаткові приватні уроки, які у нас такі вчать представники таких приватних іноземних шкіл. Щоб закрити вже питання, даруйте знову ще 2 питання, навіть не питання, а уточнення про гроші. Тобто решту фінансування процесу навчання забезпечують благодійники, так, правильно? І єпархія допомагає. Ну, єпархія – це теж та, що фінансується з благодійних внесків. Так, так. Так, це теж, якщо казати про походження грошей. І оцих 11 тисяч – це в тому числі студент же потім не платить окремо за гуртожиток і за харчування, чи це ще окремо оплачується? Харчування окремо, а гуртожиток ми безкоштовно надаємо.
Ви згадали якраз за науку. От в розумінні багатьох людей тема релігії, чи там чи церкви, чи віри, і тема науки – це дві теми, які існують абсолютно в різних світах. Тим не менше, тут буквально в вашій біографії на сайті я читаю, що указом святішого патріарха Філарета вам було присвоєно вчене звання доцента. Питання одне загальне – як пов'язана наука і релігія? І питання друге, ну, чому так влаштовано, що от вчене звання присвоює патріарх? Чи це нормально? І чому це нормально? Так, тому що я знаю, що ви скажете, що нормально, але чому? Давайте так, поетапні відповіді. Щодо науки і богослів'я, це не те, що вони протистояться. Ми повинні просто говорити про справжню науку. Справжня наука – це методологія, дотримання методології і вихідних даних. І тому тут ми не тільки не будемо мати якось протистояння, ми тут маємо цілковиту співпрацю. І ось навіть візьміть математику. Є певні аксіоми. Що таке аксіома? Це те, що ми знаємо, що воно відбувається, але є присутній елемент, який не можна пояснити. Це навіть в математиці, в точній науці, ми маємо певні межі, які до кінця ще не можуть аналітично сприйнятися. Це що, тоді математика не наука? Добре, хто ці всі закони встановив? Біологічні закони, звідки воно діється? Тому наука вивчає те, що вже створено творцем. А візьміть зараз нанотехнології, візьміть про вивчення космосу. Нас це багато цікавить. І ви навіть те, що рахувалися науковим по космосу 10 років назад чи 20 років назад, вже багато переглянуто, і в більшість з них воно теж не доказано. Це ж лише теорії наших вимірів, відстанів, і парадокс в тому, що більшість з них зараз співпадає з богослів'ям, що все рухається енергіями. Чи так само космос, він розширяється, де чим більше там матерії чи антиматерії, він розширяється, але якби він звужувався, то вже попередні докази показано, що він би з'єднався в одній точці нігіляції. Та тому це залежить, про яку науку ми говоримо, про які методи. Якщо ми говоримо про справжню науку, про справжні принципи підходи до науки і визначення науки, от тоді ми бачимо, да, тоді ми бачимо, що тут ми співпрацюємо. Чи візьміть нашу історію України? Історія – це ж дослідження. На чому вона базується? На правильних інструментарії визначення і аналітики, дослідження. І літописи писались при монастирі, книгодрукування, яке передавали, крім змісту, ще цілу культуру писання, орнаментів. Це ж цілий пласт. Тому це питання виключно із схем радянського часу, і ми повинні нову науку створювати. Мало того, ми повинні взагалі бути чесними, що у нас особливо гуманітарна наука потребує такої допомоги, бо якщо в неї не вкладати, то в нас втратиться справжнє дослідництво. Багато зараз науковців б'ють на сполох. У нас була імітація науки чи компіляції. А справжнє дослідництво – це велика праця. Ми навіть до кінця не всі свої джерела історії, і церковної в тому числі, на противагу російській пропаганді ще могли дослідити. Хоча ці джерела пам'ятки є, ті, що збережені, багато і не збережені, але ще по-наному вони ще до кінця не розкриті і не проаналізовані. Тому що нас ще це чекає попереду. Я просто уточню, всім згідний, що ви кажете, і особливо, якщо ми кажемо про якісь супутні науки, типу історії чи будь-чого, то, звісно, що воно не може суперечити. Але саме йдеться про застосування наукових методів от в питанні богослов'я, віри і так далі. Наука – це що? Наука – це досліди, перевірка фактів, точність, доказовість. Та? А релігія – це віра. Це тоді, коли працюють якісь інші інструментарії. Як можна науковими методами вивчати богослів'я? От тут не всі розуміють. Ви
крім віри, віра – це особисті стосунки. У нас багато де є теж особисті стосунки. Якщо ми їх не можемо, якщо ми не можемо дослідити почуття чи відчути почуття, то що сім'ї не створювати. І інші суспільні елементи, де на довірі, наприклад, базуються. Це такі маніпулятивні питання. Це псевдонаука і підмінне поняття. А в богослів'я вивчає, в якого Бога ми віримо. Ми маємо символ віри, ми маємо праці святих отців, ми маємо на чому наші догми віри базуються, і як вони описуються. Оце є науковість. Угу. Ми маємо церковну дотримання традицій, церковну спадщину, літургіку, звершення богослужінь. Це теж науковість. Воно все підходить. Має та, свою логіку, має та, своє пояснення. Так, і свою фіксацію, своє вираження, а історія церковна. Вона яка науково повинна бути, чи передання. То, звісно, так. Це ж елементи, це просто, можливо, необізнаність щодо саме богословського аспекту, тому ми говоримо про богословський аспект, а вже питання особисті стосунки з Богом, особиста зустріч з Богом, це вже персональне, це вже нас, це внутрішня праця і все інше тому повинно сприяти. Те, що ви будете знати, як бути доброю людиною, це не означає, що ви з неї станете автоматично. Треба внутрішню працю проробити, і дуже тяжко, що ми це не зможемо зафіксувати явно якимось приладами. Ми не можемо до вас прикласти якийсь прилад, сказати, ось наскільки ви духовні, наскільки ви добрі, наскільки ви моральний. Було б цікаво навіть самого себе перевірити. Та? Думаю, ми всі б здивувалися. Друге питання за доцента було. Так. Коли я отримую ще названня доцента, присвоїв вчена рада, просто ще за старим статутом і нашої академії, і церкви, ще предстоятель просто затверджував, що це вчене звання, яке присвоїла підпис головного вчена рада. Да. А зараз у нас і змінився і статут, і церкви, бо Православна Церква України, і створилась і нашої академії. Його далі дає вчена рада, і ми просто подаємо пакет документів на Міністерство освіти, mm-hmm. які просто... Це як президент там підписує указ про присвоєння звання героя, але ж насправді подання робить інше і вивчає питання і інші структури. Зрозуміло. Кілька ще питань, знову ж таки. Ви згадали, що багато ваших студентів на війні. Існує думка, що священникам заборонено брати зброю до рук і вбивати людей. Поясніть. Перше, що у нас багато студентів, які капелани на війні. Да. Тобто вони без зброї? Вони... Так, ці без зброї. Ці ж ще, які прийняли сан. Інші студенти, які ще не прийняли сан, пішли добровольцями. Ага. Це інша категорія, тому їм найтяжче було на сесію попасти, бо капеланів вже легше відпускали, а тут вони просто як частина мобілізованих. Добровольців. І щодо права вбивання, не вбивання, це вже потім окремо буде розглядатися, бо треба розрізняти напад і захист. Захист вітчизни – це священний обов'язок, бо ти захищаєш свою домівку, захищаєш мати, дітей, жінок. І в тебе потім будуть наслідки, навіть якщо ти вбивав під час захисту. Тобто ти навіть своєю психікою жертвуєш, ти так і так жертвуєш, ти жертвуєш собою, життям, можливо, ти бути пораненим, і навіть психікою в тому числі, заради інших. І тому, коли кажуть, що такі воїни, які захищали, треба, щоб вони прийшли і до сповіді, це для того, щоб ми потім максимально відновили їхній внутрішній стан. Вони дуже змінні. І вони теж потребують лікування. Але це вони жертвують, не треба забувати, вони жертвують заради нас з вами. Заради жінок, дітей, дочок, синів, матерів. Тому ті всі, які повернуться, вони треба, щоб вони, тому така роль медичного капелана, щоб тут сповідь буде як лікування, як терапія. Тут зрозуміло, а от якщо ми кажемо про священника зі зброєю в руках? А тоді ми будемо дивитися, якщо він після цього хоче буде стати священником, то вже буде персональне розслідування і вивчення цієї ситуації. Ми бачимо навіть практику Другої світової війни і інших речей, які багато священників, гарних священників, верталися з фронту і ставали священниками. І багато
навіть відомих з духовенства воювали. Тобто це дуже тоді індивідуальний підхід. Тобто такої прямої категоричної заборони не існує? Вона така, часткова там. Угу. Тобто, але це такий індивідуальний підхід? Так, буде індивідуальний підхід. Це інша справа, як він вже священником став і пішов. Я, власне, за це ще питаю окремо. Так, якщо священник, то це вже неможливо. Формально, звісно, це рішення буде кожного, але тоді, напевно, треба прийняти рішення перестати бути священником і ставати воїном, так? Тому це і добре, що ввели інститут капеланства, тому він регламентував цей момент. Не так, щоб просто взяти все духовенство, викинути із фронту, бо без духовної підтримки нам і так хлопцям непросто, а забери ще це, то... Ще два питання, знову ж таки, від моїх колег, друзів, знайомих. Чи правда, що регентами можуть бути тільки матушки і тільки жінки? Ні, не абсолютно. Це стереотипи. Регентами не можуть бути просто дівчата, вони можуть стати матушками, можуть не стати матінками. Так складається, тому що вони вчаться, да, часто поряд і знайомлять. Так, складається, і це гарна практика, тому вона себе добре рекомендує. Але це не обов'язково. І так само регентами можуть бути і в чоловічому статусі. До 17-го року у нас тільки чоловічі хори були, і в східних церквах православних там досі зберігається. Тому це місцева традиція. Тут обмежень ніяких немає. Ні вікових, ні статевих, ніяких інших немає. Нема. Тут момент таланту і бажання служіння. А це суттєво. Чи є правило священнику носити бороду? Нема такого правила, це традиція. Взагалі, тобто, як священник вважає за потрібне, так і... Так, це традиція щодо довгого там... А чим традиція? Чому? Ну, кожна традиція в нас на підставі чогось формується. Це в древності навіть згадувало, що борода – це ознака такої мудрості було, особливо там сивини. Сивина – це теж пов'язувалося із мудрістю. Да? І це... Тут, і де, щоб можна було візуально відрізнити. Та. І тут, напевно, ще, скажіть, якщо я не правий, підкреслення того, що ця людина, цей священник, він не надає значення тілесному. Просто от є борода, та й є. Я не думаю про свою зовнішність, я думаю про свій духовний світ. Не до кінця правильно, тому що ми повинні, як посол Павло каже, і про тіло піклуватися, бо це... храм Духа Святого, то ми не ненавидимо своє тіло, це тіло є частина нас. Просто ми повинні вміти правильно ним опікуватися. Це теж культура. Це ми можна сказати, я їм що хочу, мені тілесне не суттєве. Я не займаюся спортом, мені тілесне не суттєве. Я молюся лише. Так можна взагалі нічого не робити, себе довести просто до діагнозів. Та, тому ми повинні вміти і за собою слідкувати, і виглядати, але це не повинно стати ціллю. Будь-яка крайність, вона негативна. Тому ми не повинні легковажити своїм тілом, але не повинні його віддала перетворювати. Воно повинно виконувати свою місію і слухати свого духа. На сам кінець хочу вас, отче, попросити... Зізнаюся, я сам колись був в такому становищі, я думав про те, куди мені йти вчитися. І один з варіантів в мене був, я розглядав можливість вчитися на священника. Зверніться до тих людей, які зараз перед вибором таким стоять, який шлях життєвий вибрати. І як розглядають одну з можливостей піти вчитися, наприклад, вашу духовну академію. Що ви їм можете сказати? Хочу всім, взагалі всім потенційним абітурієнтам України побажати, головне, щоб вони були чесні і знайшли самих себе. Оце найсуттєвіше. Це, щоб вони не виконували якісь мрії своїх батьків, не виконані в свій час. Тобто, якщо батьки щось змушують робити, а ви не хочете, можете не робити. Так? Це може бути велика потім катастрофа і бути нещасними в цьому. І не копіювати нікого, а знайти себе. У цьому є цінність дару, який дав Господь. Кожен в очах Божих унікальний. І в нього є свій талант, неповторний для інших. Тому найбільше завдання – чому нам і так потрібен Христос, зустріч з Христом. Коли ми зустрічаємося з Христом, ми себе бачимо в оригіналі. Ми бачимо своє дзеркало в оригіналі такими, які ми є. І тоді ми в цьому щасливі.
І це може бути, звичайно, немодна покликання, чи немодна якась професія чи покликання в очах своїх ровесників, але це твоє. І ти нікого не купуєш, ти проживаєш своє життя, не чуже. Тому у нас дуже багато, є такий гарний вислів, що там казано, що може людина знайти багато виправдань, що ти прожив не чуже, не чогось не досяг. На це були причини, але дуже тяжко знайти виправдання, чому ти не прожив своє життя. Та тому бажаю, щоб кожен знайшов себе і прожив своє життя. Оце найбільша цінність, і прожив його якісно. Тому ми переживаємо такий критичний час, час війни, але критичний час повинен народжувати нову якість. Він повинен, це виклик, а на виклик повинна бути відповідь. А наша відповідь повинна бути новий вимір, новий масштаб життя, і справжнє життя, і цінність життя. Тому вона тут освіта дуже суттєва в цьому, щоб ми будували нову Україну, Україну, яка не повернеться війна, і яка буде вміти себе захищати, і відповідно буде економічно сильна, щоб мати і свої цінності, і збройні сили, і про своє піклуватися. Ну, а хто хоче послужити і знайти свою систему координат, цінностей, да, тому ми запрошуємо до нашого навчального закладу, бо в нас є можливості, що підстав і священник, і військовий каплан, і медичний каплан, але якщо це просто стане цілісна особистість, і потім прийде і буде політиком, чи ще кимось, чи письменником, як у нас багато випускників було, ми теж будемо з цього раді, бо це буде людина з своїм світоглядом сформованим, з цінностями, яка хоче служити в тій сфері, якій вона захоче служити. Ближнім і суспільству, хоче в ролі священника, в ролі священника, в ролі міського каплана, військового, медичного каплана, медичного, хоче в ролі регента, регента, але хоче в ролі якоїсь іншої професії, яка приносить користь іншим. Будь ласка, ми від того будемо тільки щасливі і будемо тим пишатися. Дякую, отче, за розмову. Глядачам нагадаю, що в нас в студії сьогодні був протоієрей Володимир Вакін, директор Волинської православної богословської академії. До нових зустрічей в ефірі. Все, дякую і бажаю всім нам пошвидшої перемоги і Божого благословення. Дай Боже. До побачення.